На календарі 27 лютого. Вітаю в ефірі вечірній випуск інформаційної програми «Час». В студії працює Світлана Комлєва і далі ви побачите про таке. Вибух в приміщенні, підірвали офіс, засідання виконкому, важливі рішення, рівень злочинності, дані від прокуратури. Зачиста довкілля, акція від прикордонників, рок-н-шоу, телемарк 2018, лижний фестиваль на Міжгірщині. Депутати внесли до порядку денного на найближчий тиждень сесії законопроект про створення Вищого антикорупційного суду. 235 депутатів підтримали включення цього питання у порядок денний. Як відомо, 18 січня Рада не змогла внести до порядку денного президентський законопроект 7440 про Вищий антикорупційний суд та 4 альтернативні законопроекти. Близько півтора десятка правоохоронців постраждали під час сутичок під Верховною Радою. За інформацією поліції, вранці вівторка учасники мітингу принесли під стіни будівлі покришки та хотіли їх підпалити. Працівники поліції намагались припинити їх дії, однак учасники акції почали агресивно себе поводити. Вони кидали каміння та пляшки із запалювальною сумішю у бік правоохоронців. За словами депутата Антона Геращенко, запальні суміші летіли з боку активістів руху нових сил Саакашвілі. Останній цю інформацію спростував. Серед мітингувальників – активісти, які вимагають голосування за антикорупційний суд, а також група із близько 50 закарпатців. Вони прагнуть запуску процедури імпічменту президента. Нагадаю, днями у Тячеві провели несанкціонований мітинг. Група осіб палила шини і вимагала скликати засідання районної ради та поставити на голосування проект рішення про недовіру чинному президенту України Петру Порошенку. Але яким чином це могла зробити Тячівська районна рада – незрозуміло. Вже вдруге за місяць в Ужгороді горів центральний офіс Товариства угорців Закарпаття. Близько 3-ї години ночі невідомі кинули вибухівку в приміщення товариства, після чого той згорів вщент. Деталі інциденту знає Тетяна Легеза. Чорні стіни від сажі, вибиті вікна, на землі скло та інші уламки після вибуху. Центральний офіс Товариства угорської культури Закарпаття вдруге за місяць намагалися підірвати. Але, схоже, друга спроба виявилася більш вдалою, ніж попередня. Вибух стався вночі, і він був такої сили, що будівля згоріла вщент. Поки що всередину нікого не запускають. Зночі і досі тут працюють правоохоронці. Слідчі встановлюють причини вибуху, а також рахують суми збитків. На щастя, ніхто не постраждав. Взрив був потужний, сильніший, такий потужний, що охоронець, який в сусідній будівлі думав, що землетрус, він вийшов, він бачив, що тут уже димить, горить. Одразу ж на місце прибуло керівництво СБУ та поліції. Зі слів депутата облради Йосипа Борту, вибухівку поклали на підвіконня. Ймовірніше за все, це був саморобний пристрій. Силу вибуху відчули на іншому березі Ужа. Знайшли осколки гранати чи бомби, не знаю, що сказати, бо це саморобний пристрій. Вибух був настільки сильніший, що зараз я узнав, що на другій стороні річки там є банк і сигналізація і там спрацювала. І осколки були аж на берегу річки. У поліції вже відкрили кримінальне провадження, але поки інформації небагато. Відомо тільки, що інцидент кваліфікують як умисний підпал. На даний момент вже відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 194. Це є умисне пошкодження майна шляхом підпалу. Таке правопорушення карається позбавленням волі аж до 15 років. Про результати розслідування ми повідомимо дещо згодом. Під питанням також, чи це ті ж самі провокатори, які 4 лютого намагалися коктейлем Молотова спровокувати скандал. Так само підпалом офісу товариства. Підпал зробили двоє націонал крайних радикальної партії одної з європейської країни. Це не є Угорщина, це я вам зразу кажу. І Україна до цього не має ніякого відношення. Виконавець цього підпалу поки що невідомий. Є дійсно зображення з камер зовнішнього відеоспостереження. В тому, що за цим стоїть Росія, яка намагається розсварити українців і угорців на Закарпатті, як вона намагалася розсварити вже багатьма акціями. Тут немає жодних сумнівів. Це провокація для того, щоб розсварити. Тому ця провокація не то, що не розсварить, а навпаки більше згуртує і українців, і угорців, і інших. Натомість угорці Закарпаття припускають, що такі провокації повинні розпалити міжетнічну ворожнечу. Однак, як і після попередніх, і ці спроби провальні.
Хотілося б і мені знати. Треба зловити виконавців, людину чи людей, і спитати їх, що хто їх замовники. Тут край багатонаціональний, живе багато представників багатонаціональностей, і вони живуть мирно, дружньо століттями. Якщо не будуть винувати за таких акцій розслідувані і притягнуті до відповідальності, тоді такі акції будуть повторюватися, що ми не хочемо. Міністерство закордонних справ Угорщини викликало посла України після підпалу Товариства угорської культури в Ужгороді. Про це йдеться на сайті угорського уряду. Глава МЗС Угорщини Петер Сіарто викликав на розмову посла України в Будапешті. Крім того, він обговорив події в Ужгороді з головою КМКС Закарпаття Василем Брензовичем. Глава МЗС підкреслив, що якщо Україна серйозно ставиться до свого вступу в ЄС та НАТО, вона повинна вміти контролювати екстремістів. Він також розповів, що у вівторок зустрінеться з Верховним комісаром ОБСЄ з прав людини та підкреслив, що спостережна місія повинна працювати не тільки на сході України, а й на Закарпатті. Про падіння доходів українців заявив з парламентської трибуни народний депутат, лідер радикальної партії Олег Ляшко. Ключове, що сьогодні хвилює людей – це ціни. Ціни на продукти харчування, на товари широкого вжитку. В результаті недолугого рішення уряду минулого року про скасування державного регулювання на продукти першої необхідності, на товари широкого вжитку, інфляція становила більше 14%. Складове в цьому – це неправильна політика Національного банку, коли дорогі недоступні кредити і неправильна економічна політика. Наслідок цієї політики влади страждають у першу чергу мільйони пенсіонерів, малоімущих людей, ветеранів, людей з обмеженими можливостями і низькими доходами. Ми вимагаємо від уряду негайно відновити державне регулювання цін на продукти першої необхідності, захистити доходи найбільш нужденних людей. Лідер радикальної партії виступив проти підвищення тарифів на газ, як цього вимагає МВФ, та заявив, що ціну на газ можна і треба зменшувати за рахунок видобутку власного. Уряд знову лякає людей підвищенням цін на газ в обмін на чергові кредити Міжнародного валютного фонду. Сьогодні і так у бюджеті більше 70 мільярдів гривень субсидії по комуналці. 30% обсяги неплатежів по комуналці, тому що в людей немає грошей. Підвищення цін на газ призведе до того, що за газ, за комуналку треба буде більше платити, ніж доходи сім'ї. Ми вимагаємо від влади, від уряду відмовитися від ідеї підвищення цін на газ, більше видобувати власного газу. Коли «Укргазвидобування» 250% рентабельність. Нардеп вимагає першочергово захистити українців, які знаходяться за межею бідності. Столичні пенсіонери отримують найвищі в Україні пенсії. Про це свідчать дані, наведені у звіті Пенсійного фонду. Так, зокрема, найвищий середній розмір пенсійної виплати на 1 січня 2018 року зафіксовано у Києві – 3332 гривні. На другому місці опинилась Донецька область із середнім розміром пенсії – 3268 гривень. На третьому – Луганська – 2986 гривень. Раніше повідомлялося, що збитки пенсійного фонду у 2017 році становили 30 мільярдів гривень внаслідок високого рівня тіньової зайнятості населення. Також варто додати, що на Львівщині середній розмір пенсії дорівнює 2255 гривень. Найнижчі ж пенсії в Закарпатській та Тернопільській областях – 1997 гривень та 1930 гривень відповідно. Виділити кошти на ремонт доріг Закарпатської області. До прем'єра Володимира Гройсмана звернулись народні депутати Василь Патьовка, Валерій Лунченко та Роберт Горват. У зверненні йдеться, дороги області – транзитна мережа, в тому числі і для експортно-імпортних перевезень. Закарпатськими автомагістралями, окрім потоку місцевого автотранспорту, здійснюються міжнародні перевезення. Ними рухаються туристи за кордоном, міжнародні організації перевозять гуманітарні вантажі. Власники автотранспорту купують паливно-мастильні матеріали на закарпатських АЗС, тим самим здійснюють відчутний внесок до зведеного бюджету країни. В той самий час стан доріг Закарпаття вкрай незадовільний. Через перенасиченість регіону автотранспортом, великовагові вантажні перевезення, дороги та шляхопроводи руйнуються, а вибіркові ямкові ремонти не рятують ситуацію. Такий стан доріг стоїть на заваді розвитку туризму та надходженню інвестицій, що в свою чергу не дозволяє розвивати підприємництво, створювати нові робочі місця, призводить до погіршення рівня життя населення.
Депутати просять у першочерговому порядку виділити для служби автомобільних доріг Закарпатської області 1 мільярд 450 мільйонів гривень для завершення поточного середнього ремонту пошкодженого полотна автодороги державного значення Мукачево-Роготин, що проходить територію Тячівського та Рахівського районів. А також 337 мільйонів гривень для проведення ремонту дороги М-23 на ділянці Вилок-Велика Копання протяжністю 28 кілометрів Виноградівського району Закарпатської області. В Україні арештували хакера, якого шукали 30 країн світу. Суд арештував на 60 діб Геннадія Капканова. Він – організатор міжнародної злочинної платформи «Еваленч», яка щодня інфікувала по всьому світу до півмільйона комп'ютерів. Про це повідомив директор департаменту з комунікації МВС Артем Шевченко. Зазначається, що мережа «Еваленч» функціонувала 7 років. До її ліквідації були задіяні правоохоронці 30 країн. У листопаді 2016-го організатора кібермережі 33-річного жителя Полтави вже затримували, але тоді полтавський суд відмовився арештовувати підозрюваного, після чого той зник. Пізніше зловмисника оголосили у міжнародний розшук. Зазначається, що грошові втрати, пов'язані з кібератаками, за попередніми підрахунками, склали сотні мільйонів євро по всьому світу. З початку року в області зникло 18 неповнолітніх. Протягом січня-лютого поліцейські отримали 18 повідомлень про зникнення дітей. 17 з них правоохоронцям вдалося оперативно розшукати та повернути до рідних домівок. Місце знаходження ще однієї неповнолітньої встановлюють. Показовим у цьому плані є пошук 14-річного хлопця з села Середнє Водяне, що на Рахівщині. Зниклого вдалося розшукати через 2 години після заяви матері в поліцію. Начальник сектору івентальної превенції Головного управління Нацполіції в Закарпатській області зауважує, що діяльність їх відділу зосереджена не лише на пошуку неповнолітніх, а й на профілактичній роботі. При цьому важливим фактором є й тісна співпраця поліцейських з психологами, батьками, працівниками навчальних закладів та служб, покликаних захищати права дітей. Біля залізничного вокзалу напали та жорстоко побили мукачівця. Співробітники кримінальної поліції Мукачівського відділу встановили особу та затримали вже судимого чоловіка, який неподалік залізничного вокзалу напав та пограбував мешканця села Куштановиця Мукачівського району. Злочинець побив чоловіка та відібрав у нього гаманець грошима, особистими картками та мобільний телефон. Загальна вартість вкраденого склала близько 4 тисяч гривень. На час вчинення злочину чоловік перебував під слідством за розбійний напад. Зараз підозрюваний у вчиненні ряду злочинів проти власності знаходиться під вартою. Рівень злочинності у Мукачеві значно зріс. За даними місцевої прокуратури, цей показник збільшився на 6% у 2017 році у порівнянні з 2016. Наразі місто серед лідерів за кількістю злочинів серед райцентрів. І вже новий рік відзначився резонансними подіями. Зокрема, найбільше сколихнуло громадськість жорстоке вбивство 27-річного юнака на початку січня на вулиці Шандора Петефі. Більше інформації про рівень злочинності у місті дивіться у сюжеті. Вбивства, напади, крадіжки, шахрайство. 2018 рік тільки почався, а на перших шпальтах газет, інтернет-видань, теленовин почастішали повідомлення про злочини в Мукачеві. Люди занепокоєні, у місті стало неспокійно жити. Страшно ходити вечором по закоулкам. Якесь відчуття таке тривожне буває. Захищено зараз, почуватися не можна ніде, не тільки в Мукачеві. В день спокійно жити, можна і пройтися, і все. А все ж таки ніч, увечері, в основному, коли я повертаюся додому, я краще виберу таксі, щоб поїхати на таксі, тому що, на жаль, не всі дороги в нас освічуються. Підтверджують різ злочинності у Мукачеві і юристи, які знають ситуацію зсередини. Реформа судова була не зовсім в повному обсязі вчинена. А саме та мета не досягнута, то сьогодні судова система в стані за недбалості. Реформа в поліції, вона була чисто зроблена частково саме в підрозділах ППС. Слідчі дії, оперативно-пошукові дії ОРД не вчиняються ані в якому стані. Тому що навіть з змінами з 15 грудня 2017 року було зміни в процесуальному законодавстві, і ще не всі, навіть адвокати, слідчі, судді його вивчили. У 2017 році на 10 тисяч населення 33 злочини. Такі цифри озвучив, звітуючись перед депутатами міської ради, керівник місцевої прокуратури. А це високий показник у порівнянні з іншими райцентрами Закарпаття. Упродовж 17-го по місту Мукачево єдиному реєстрі судових розслідувань зареєстровано 2711 кримінальних проваджень, що на 6% більше в порівнянні з минулим роком.
Серед злочинів зросла кількість особливо тяжких правопорушень на території міста на 3%, тяжких – на 30%, середньої тяжкості – 18%, констатує очільник прокуратури. Разом з тим зменшилася кількість умисних вбивств – з 8 до 3%, розбоїв – 6 до 5, тяжких тілесних ушкоджень – з 9 до 4%. На 11% знизилася кількість злочинів проти безпеки руху та експлуатації автівок. Майже удвічі більше у минулому році виявили злочинів у сфері незаконного обігу наркотичних речовин. Разом з тим не може не турбувати кількість вчинених злочинів проти власності. За 12 місяців минулого року вчинено 982 злочини в вказаній сфері, що на 27% більше в порівнянні з попереднім роком. В основному ріст корисливих злочинів відбувся за рахунок шахрайства, який в общій масі зафіксовано 178. За минулий рік по місту закінчено 2477 кримінальних проваджень, з яких понад 330 направлено до суду з обвинувальним актом. Скеровано до суду 4 справи з ознаками корупції. 201 мільйон гривень на таку суму пред'явлено 19 позовів, повернуто громаді міста 3,6 гектарів землі. З 805 звернень розглянуто, по суті, трохи більше половини. Ріст крадіжок, який, аналізуючи їхній характер, випливає із загального соціально-економічного стану населення. Катастрофічна ситуація, це пов'язана з загальним доступом до мережі інтернет, так звані сайти електронного продажу товарів, це OLX, це ті ж контакти і інші соціальні мережі, де люди в силу власної довіри попадаються на ті уловки. Правоохоронці наголошують мукачівцям не бути занадто довірливими, аби уникнути шахрайських дій. Майже 20 питань порядку денного винесли на розгляд Мукачівського виконавчого комітету на черговому засіданні. Серед найважливіших проєктів рішень – виконання міського бюджету, надання матеріальної допомоги, розвиток інфраструктури Мукачева. Детальніше про прийняті рішення виконкому дивіться далі. 13 із 14 членів Мукачівського виконавчого комітету зібралися на чергове засідання, аби затвердити проекти рішень 19 питань порядку денного. Одне з найважливіших – виконання міського бюджету за 2017 рік. До загального фонду міського бюджету надійшло 505,5 мільйонів гривень податків зборів та інших доходів. При уточненому плані 501 мільйон гривень. Понад план надійшло понад 5 мільйонів гривень. Виконання становить 101,1%. У порівнянні до минулого року надходження зросли на 123,4 мільйона гривень. З державного бюджету одержано субвенції на загальну суму 418 мільйонів гривень. Надходження по загальному фонду міського бюджету становить 923,5 мільйонів гривень. Загальна сума видатків та більше на 94 мільйона гривень або 35,2% аналогічного періоду минулого року. Протягом 2017 року. Нагадаємо, звіт про виконання бюджету Мукачева за 2017 рік депутати у Різному вже затвердили на минулій сесії міської ради 22 лютого. По нормам закону, тобто бюджетному кодексу, затверджується звіт за виконання бюджету попереднього року рішення виконкому. Тобто, звіт мав бути винесений на виконком, затверджений, після того виноситься на затвердження сесії. Члени виконкому внесли зміни до штатних розписів закладів освіти та культури, затвердили процедурні питання у справах дітей та про приватизацію квартир, будинків. Надання матеріальної допомоги на дороговартісне лікування 10 мукачевцям на загальну суму 420 тисяч гривень. Усі особові справи сформовані відповідно до програми додаткового соціально-медичного захисту, усі необхідні документи доручені. 20 розпоряджень, прийняті міським головою між засіданнями виконкому, озвучили на розсуд його членів. Також надали дозволи на розміщення об'єкту зовнішньої реклами, на укладення договорів найму, надання житла та видачу ордерів. Пропонується затвердити умови укладення договорів про пайову участь замовників у створенні і розвитку інженерної інфраструктури міста. Згідно проєкту рішення, відповідні договори будуть укладені з всіма фізичними та юридичними особами.
778 тисяч гривень на таку суму укладуть договори з 7 юридичними та фізичними особами. Також затвердили члени виконкому статут громадського формування з охорони громадського порядку «Карпатський легіон». Після всіх процедурних етапів реєстрації його учасники почнуть патрулювати вулиці міста спільно з поліціянтами Мукачівського відділу поліції. Орієнтовно з наступного тижня. Мукачівці вимагають від влади вирішити проблему зі сміттям. Місто перетворилось у суцільний смітник. Такі повідомлення виставляють у мережі Фейсбук жителі міста. У центральній частині міста купи сміття не прибирають вже багато часу, а на території колишньої жіночої консультації, приміщення якої виставили на аукціон, взагалі влаштували міні-сміттєзвалище. Ще гірша ситуація під шляхопроводом у напрямку Іршави. Це справжнє звалище для будівельного сміття. Риторичне питання, хто має слідкувати за чистотою міста та чому муніципальна міліція не виконує своїх обов'язків. Наші журналісти будуть контролювати це питання, тож чи зміниться ситуація, дивіться вже у наступних випусках новин. Прикордонники за чисте довкілля. Під таким гаслом у Мукачівському прикордонному загоні у відділі «Великий Бичків» днями провели екологічний захід. Уздовж річки Тиси службовці очищали окремі ділянки від сміття, які несвідомі громадяни нерідко викидають уздовж траси біля водойм. Більше про акцію мої колеги розкажуть. Щонайменше 30 прикордонників цими днями прибирали берег Тиси від твердих побутових відходів. Військовослужбовці долучилися до акції «Прикордонники за чисте довкілля». Сьогодні проводимо заходи щодо виховання у підлеглих екологічної культури, дотримання чистоти порядку навколишнього природнього середовища. Тобто прибираємо ту територію, де наші прикордонники безпосередньо виконують наказ на охорону державного кордону. А саме там, де ми несемо службу, там завжди повинно бути чисто. Сильні морози, які спостерігаються нині в області, не налякали працівників прикордонної служби, і як мінімум 2 кілометри кордону вже очищені від сміття. Подібні заходи тут проходять вперше, проте не востаннє, запевняють у прес-службі Мукачівського прикордонного загону. До того ж, прибирання йде поетапно і буде здійснене на території всіх відділів. Такі заходи будуть проведені по ділянці Мукачівського прикордонного загону всіма підрозділами впродовж цієї неділі. От, і плануємо прибрати всі об'єкти інфраструктури прикордонної, це і прикордонну смугу, і контрольовані прикордонні райони, де несуть службу наші прикордонні наряди. Скляні банки, пляшки, пластик, поліетилен – все в кращих традиціях Закарпаття. Кордон має бути чистим, проте хотілося б більше уваги звернути на масштаби засміченості. Адже практично на кожному кроці сміття ще його з дворогосподарства. І чому краяни та нерідко гості області дозволяють собі викидати непотріб у найближчу водойму – питання швидше риторичне. Адже така ситуація спостерігається у всій області. Варто пам'ятати, що окрім меж нашого будинку, Україна – це є наш дім. І не варто його забруднювати. Маємо прекрасну країну, яка варта того, щоб підтримувати в ній належний порядок. Адже тут жити і розвиватись нашим дітям, дітям наших дітей. І дуже важливо зберегти цю територію чистою. Зупинили спробу контрабанди. Прикордонники відділу Велика Палать Виноградівського району запобігли спробі незаконного переміщення до Угорщини великої партії тютюнових виробів. Інформацію про ймовірну контрабанду цигарок прикордонникам повідомив місцевий житель. Згодом наряд виявив поблизу кордону групу осіб, які несли пакунки з цигарками. Прикордонники почали переслідування правопорушників, під час якого здійснили 2 попереджувальних постріли вгору. Однак особи вдались до втечі, покинувши 48 ящиків цигарок, обмотаних у чорні поліетиленові пакети. Пакунки, в яких знаходилось більше 24 тисяч пачок цигарок різних марок, доправили до відділку прикордонної служби «Велика Палать». Закарпаття потрапило до десятки регіонів, де торік зросло будівництво житла. У цілому у 2017 році, порівняно з 2016, рівень будівництва житла зріс на 9%. За даними Державної служби статистики України, обсяг прийнятого в експлуатацію житла в містах минулого року становив в абсолютних цифрах більше 7 мільйонів квадратних метрів, в сільській місцевості – майже 3 мільйони квадратних метрів. При цьому середній розмір побудованої квартири – 78,5 квадратних метрів. Лідером в регіональному розрізі минулого року стала Луганщина, де будівництво житла зросло утричі. У десятку найкращих також увійшли Полтавщина, Івано-Франківщина, місто Київ, Одеська область та Закарпаття.
Із п'ятниці синоптики прогнозують потепління на Закарпатті. Ще кілька днів лютих морозів і нарешті стовпчики термометрів піднімуться вгору. До 1 березня температурні показники по області становитимуть 7-12 морозу вночі та 3-8 з позначкою мінус у день. Перший день весни також буде доволі холодний, а от з п'ятниці синоптики прогнозують довгоочікуване потепління. Ірина Галай з Мукачева, яка підкорила Еверест, зібралася на Лхотзе. Це четверта за висотою гора у світі. Знаходиться вона у Гімалаях на південь від Джомолунгми на кордоні Китаю та Непалу. Безкисневе сходження на цю вершину здійснить група українських альпіністів, серед яких буде і Мукачівка Ірина Галай. Це будуть перші українці, які подолають цю вершину. Як стало відомо, екстремали ще й відзнімуть справжній фільм про свою подорож. Саме весна знаменує початок сезону сходжень у Гімалаях. Перший фестиваль лижникарства планують провести на Рахівщині. У Рахові відбулася тристороння зустріч щодо спільних ініціатив розвитку Гуцульщини. Керівництво району приймало делегації від Союзу українців Румунії та Косівського району Івано-Франківської області. Під час зустрічі сторони одностайно підтримали ініціативу заснування міжнародного фестивалю лижникарства. Попередньо узгодили місце та дату проведення першого фестивалю село Кваси Рахівського району – серпень 2018 року. Та анонсували підписання найближчим часом тристоронньої угоди про співпрацю. Справжнє театралізоване дійство влаштували у ці вихідні на карпатських схилах любителі активного відпочинку. Міжнародний лижний ретрофестиваль зібрав любителів зимових гір на схилах поблизу міжгірського села Пилипець. Протягом 3 днів учасники змагались, розважались, весело та активно проводили час. Як все відбувалось, дивіться у сюжеті. Спускається саме до нас. Ви бачите техніку, з якою вони їдуть вони повільно, плавно. Замість лижного костюму на них елегантні вінтажні сукні та піджаки. Любителів телемарку завжди видно здалеку. Батьківщина цього особливого стилю катання – далека скандинавська країна. Втім, ентузіасти популяризують його і на Закарпатті. Телемарк – це назва провінції в Норвегії, як Закарпатська область, тільки в Норвегії – телемарк. І коли люди з Норвегії приїхали кататися в Європу, в Альпи, то тоді не знали, як називати. Вони каталися інакше, розумієте? І сказали, о, це телемарк їде, так? От ця назва прилипла до того, що до того стилю. Основна відмінність цього стилю катання – до лижі кріпиться лише носок черевика. П'ятка при цьому залишається вільною. В телемарці потрібно зробити поворот, присівши на одну ногу. Оце для цього в цьому заключається поворот телемарка, це коли ти робиш присідання на одну ногу і одну ногу відводиш назад. Велике значення для всіх, хто катається в стилі телемарк, має вбрання, адже воно додає історичного шарму. Костюмі не сложно. Єдине, що сложно, це дышати в такому платі. Не представляю, як жінки в 18 веці дышали в корсетах. Жінки їздили в платях, їздили в юбках. Єдине, що лижі у них були дерев'яні і менш удобні. Мені цей стиль подобається тим, що це свободне катання. І тут свободна п'ятка, свободне движення. Не менш важлива для кожного телемаркера – популяризація активного способу життя. Здоровий образ життя, повітря, відпочинок, фізкульт-спорт. До речі, коли люди готуються до фестивалів, це саме цікаво, вони починають вивчати історію. Так. Хто де як катався, які були кріплення, які фірми були раніше. От, наприклад, мій одяг і одяг жінки, це було, так каталися в Австрії 100 років тому назад. Ми шукали книги, шукали фотографії, ходили і в ательє в Ужгороді, нам спеціально шили нас під замовлення. Замість звичайних лижних палок тут дещо інше. Палиця, яка допомагає втримати рівновагу на схилі, колись використовувалася і за зовсім іншим призначенням. Ця палка називається лурк. І раніше ходили по воду з такою палицею. З одної сторони було коп'є металеве. Пробивали льод не топором, а коп'єм. З другої сторони була така черпалка, тому що льод був товстий, до метра глибиною. Лунку пробували тонку і опускали черпалку вниз, набирали відро додому води. А також коп'єм захищалися від дикого зверя. Прихильників телемарку з кожним роком лише більше. Вони влаштовують фестивалі в різних країнах світу та запрошують усіх охочих. Телемарк – стиль катання на лижах, який з кожним роком на Закарпатті стає все більш популярним. Вже традиційно наприкінці лютого його прихильники влаштовують фестиваль.
Цього року сюди приїхали любителі телемарку навіть з інших країн. Гості зі Словаччини Єва та Петер сюди приїхали на запрошення друзів, які катаються в стилі телемарк. Кажуть, щороку і у них проходять подібні фестивалі. Приїхали сам кататися на фестиваль Snow Rock Snow Fest. Просто це забава. Фан. Ми щасливі, коли катаємося. Коли бачите телемаркісту і їде долі, він щасливий. Окрім спусків з гори, на гостей фесту завжди чекає насичена розважальна програма, музичні виступи, квести, конкурси, атракції, екскурси в історію. Ну а підтримати телемаркерів приїжджають навіть лицарі. Ми займаємося реконструкцією, тобто я є лицар і не тільки тут, а плюс я є ще й лижник, то рішив поєднати і підтримати друзів. На Закарпатті фестиваль «Телемарк» відбувся вже восьме. Традиційно цим фестом знаменується завершення активного лижного сезону. Це було останнє повідомлення випуску і вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Підводний світ, виставка наноакваріумів, водники засідали, спільний проект. Це вся інформація на сьогодні. Дякую, що довіряєте. Випуск підготувала Світлана Комлєва. Бережіть себе. Побачимось на цьому ж каналі.